should die before the night was through. У нас сьогодні прем'єра, яку зреалізували в тандемі, але ідея була Олександра Білозуба. Ось, і вони в тандемі з Дмитром Шарабуриним нам сьогодні представили цей проєкт. Значить, ви бачите, що ми відкрили певну таку навіть, я би сказав, сторінку, можливо, навіть такі проєктів, які говорять про великих особистостей, які були зв'язані з музикою. І це дуже цікаво, тому що ці портрети, вистави-портрети, вони є дуже пізнавальними, і, по-перше, по-друге, вони є, як сказати, які можуть людей чомусь навчити. Про особистість, розказати про те, що, які це були люди, і ознайомитися з фантастичною музикою не тільки через кіно, а саме через виставу. Тому що кожна вистава – це певна самопроєкція, кожна вистава – це певний погляд режисера на ту чи іншу ситуацію, це певна художня трактовка. Тому я переконаний, що цей проєкт буде любитися глядачу, так само, як і попередній Георг Коц. Я переконаний, що він буде притягувати і манити глядача. Розказати про таку персону, як Френк Сінатра, дуже складно, тому що якби ми розказували про його життя і про його творчість, то у нас би не один був вечір зайняв ця історія, тому що там 5 шлюбів і вся історія мафії, і народження, і творення, і смерті Френка Сінатри – це безмежна тема, яку можна досліджувати дуже довго. І тому ми вибрали з актором, з яким ми вже працюємо над другою роботою, перша була Георг Оц, це рік тому назад, так? Прем'єра зараз от нова. Беремо момент, що сучасна людина записує в студії звукозапису пісні Френка Сінатра. І от через призму сучасного чоловіка він досліджує тексти цих пісень. Тому що тексти, які були написані в 40-х, 50-х роках і співалися в 70-х роках Френком Сінатрою, то вони трошки не співпадають з нашим життям. Ми до цього всього відносимо зараз дуже просто. І тому ми якби піднімаємо творчість якби на інший трошки рівень творчості самого Френка Сінатри. Тому це якби це не копіювання, це не, ну, якби не розповідь про щось. Це якби сучасний актор, сучасна людина, артист Шарабурін, заслужений артист України Шарабурін, який працює в театрі оперети. Він досліджує історію чоловіка, який ранений коханням. І як це, те, що ми досліджували, це що стає основою пісень? Це щось особисте, це трагічне, драматичне. Що любий актор, любий співак кладе в основу свого пісенної творчості? Оце нам було цікаво. Оце основне дослідження якби, цієї вистави. Моновистава, вона чим складна і проста, тому що ти маєш знати повністю досконало актора, з яким ти працюєш. Це основа основ. Не кожен актор може співпадати з режисером по відчуттю. А от слава Богу, що от актори, з якими я зараз працював, і от Ася Середа, і Шарабурін, ми співпадали. І від цього співпадіння відбувається от щось таке от схоже на мистецтво. Ну, дотягуємося до цього дня.